добрий у ціні, дуже розважливий, розумний, мудрий чоловік. Ми маємо надію, що в нас усе буде добре в Україні. Я думаю, що його політика правильна, і я голосувала за нього, я його підтримую і в дальнішому. Ну, тільки, щоб війна закінчилася, щоб він довів того до кінця. В принципі, все було б добре, не було б війни, то було б нормально. Так в цілому може бути. Ну, за 100 днів ще не один президент не може в державі зробити порядок. То я у тому на 100% вірна. Треба хоч тот робив кілька років, та й ніфіга не зробив. А сейсь надіємося, що буде. Він би хотів і дуже се старає, але у всякій сложній установці, як у нас зараз у державі, то треба дуже мати велику силу волі, нерви і все таке, щоб покласти все на місто. То не так просто. Поки що, судячи з цієї ситуації, яка склалася на сьогоднішній день в нашій Україні, я оцінюю досить таки позитивно його діяльність. Я не можу судити про те, наскільки він має можливості виконати свої обіцянки. От якщо б були умови мирного життя і спокійного життя, думаю, що йому багато що з того, що він обіцяв і запланував, вдалося. Мені це видить, що досить розумний чоловік. Мені це видить, що ліпшого президента не можна було вибрати. Недаром у одному турі він побідив. Я рахую, що наш президент робить і зробив усе для того, бо в державі був мир і злагода, і Божа благодать. Добре. Так заботиться і про людей, і про військових. Вроді би хорошо, що він став президентом України. Но остальное, що він обіцяв примирення. Я думаю, що би він старався для себе, для народу, не для того, щоб він не грав амбіціями.